Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити подобачку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Термінова інформація, як я й говорив у попередньому відеоматеріалі, з приводу того, що Байден мав направити запит на додаткове фінансування для України та Ізраїлю. І ось Білий Дім оприлюднив запит до Конгресу на близько 106 мільярдів доларів для додаткової підтримки України, Ізраїлю та для інших потреб. З цих коштів на підтримку України має бути направлено 61,4 мільярда доларів. Проте ця сума для України вона буде розділятися за різними, знову ж таки, програмами фінансування. Отже, 30 мільярдів має піти на програми Пентагону з озброєння для України і поповнення власних запасів. 14,4 мільярда доларів на військову, розвідувальну та іншу безпекову підтримку. 16,3 мільярда на програми Держдепу з економічної, безпекової та операційної підтримки. 481 мільйона доларів на програми підтримки українців, які перебувають в Сполучених Штатах Америки. 149 мільйонів для відповіді на ядерні та радіологічні загрози і розбудову спроможностей. Для Ізраїлю за цим запитом мають виділити 14,3 мільярда доларів. Окремо на гуманітарну підтримку України, Ізраїлю та сектору Гази 9,15 мільярда доларів. Також Білий Дім просить фінансування на підтримку безпеки в Індотихоокеанському регіоні, на стабілізацію південного кордону Сполучених Штатів Америки, тут мова йде про стіну з Мексикою, та на інші важливі потреби. Голос Америки, який публікує цю інформацію, далі зазначає, що цей запит має розглянути Конгрес. Втім, цього не може відбутись, поки Палата представників не обере спікера. Дуже важлива інформація, з якою я мав з вами, знову ж таки, поділитися для того, щоб ви, знову ж таки, оперативно знали основні положення відповідного запиту, який був направлений до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Для України більше 60 мільярдів доларів – це досить така пристойна сума. І, я так розумію, за задумом Білого Дому цієї суми якраз має вистачити на 2024 рік, щоб Україна мала кошти в контексті озброєння, в контексті фінансової допомоги та, знову ж таки, інших потреб, про які було зазначено у відповідному запиті, який оприлюднив Білий Дім. Тому така інформація. Загалом коротко, що я хотів сказати з цієї теми, закликаю знову ж таки підписуватись на Independent Politics, ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому подобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним Силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні, хай щастить вам!